року тому зник без вісті мені цивільний чоловік Олександр Городецький. Він добровільно полишив Польщу і поїхав воювати за свою країну. Його мама намагається добитися хоч чогось в Україні, а я борюся за нього тут. Мій чоловік, він безвісти зниклий вже майже 11 місяців. Вони як заховані, ніби їх ніколи не було. Маю надію, що мій десь там, серед тих людей. Але якщо безвісти зниклий, він загиб, то того теж би повернути на свою землю. Ми закликаємо українців абсолютно в кожній країні світу ставати голосом полонених, адже вони не мають свого голосу. Вони залишені без контакту з родинами, без жодної інформації. Ми всі бачимо знімки, якими вони повертаються з російського полону, і можна сказати, що це не полон, а що це просто смерть. Якщо ми не вийдемо сьогодні за наших полонених, то завтра ми усі опинимося в російських в'язницях. Ми маємо справу із державою, із нацією, яка веде себе в спосіб абсолютно неєвропейський, викинути Росію з тих установ, де вона ще присутня, тому що вона свою присутність там просто нищить і делегітимізує ці установи. В Європі дziś ludzie są przetrzymywani w bestialskich warunkach. Ludzie są niszczeni, ludzie są mordowani, ludzie są przesłuchiwani przez oprawców. To, że Ukraińcy dziś walczą, to walczą nie tylko o to, żeby mieć wolne państwo, niepodległą Ukrainę, ale też walczą o to, żeby Europa była pozbawiona ingerencji Rosji w sprawy Europy. To, co dzieje się w tej chwili za naszą wschodnią granicą i to, co robi Rosyjska Federacja, urąga jej międzynarodowym zobowiązaniom. Jeżeli społeczność międzynarodowa nie zacznie się bardzo głośno i bardzo zdecydowanie i bardzo konsekwentnie upominać o to, by prawo międzynarodowe było przestrzegane, rządy krajów rządzonych przez dyktatorów, zaprzeczających zasadom demokracji, tych reguł przestrzegać nie będą. Dlatego tu jesteśmy.